Житель Антонін Петро Фабенюк, працівник комунального підприємства, про новий закон, який передбачає зміну статусу СМТ на місто, селище чи село, каже, не чув. Антоніне, це має бути селище, це має бути село, чи це має бути місто, як ви думаєте? Це є село і селище, і воно, ну, Антонін. Ви думаєте, треба змінювати його статус? Ні. Чого? Бо селище міського типу, якщо населення буде більше, як сьогодні є, то буде місто, ви розумієте, так буде правильно. За його словами, більшість жителів Антонін мешкають в приватних садибах та мають домашнє господарство, як він. Я маю корову, я маю там сьогодні присадну садибу, все маю. Антоніни – одне із 24 селищ міського типу на Хмельниччині, яке має змінити свій статус, бо за новим законом СМТ більше не буде. Будуть міста, селища і села, каже директор з науки і розвитку Українського інституту громадянського суспільства Анатолій Ткачук. Тепер такий продукт совєтської епохи, як селище міського типу, просто щезає. Його не буде. У мене були великі такі дебати з тими, які кричали: «Вау! Все, селища міського типу втратили, їх убили». Селища міського типу в Україні відносилися до міських поселень. Тепер вони будуть відноситися як селище до сільських поселень. За новим законом у місті має мешкати не менше 10 000 населення, у селищі – не менше 5 000, у селі – менше 5 000 жителів та садибна забудова. В Антонінах – 2300 жителів та є з десяток кілька поверхівок, решта – приватний сектор. За новим законом Антоніни мали б стати селом. Анатолій Ткачук каже, показники нового закону ніяк не класифікують статус населеного пункту. У нашому законі, як завжди, зробили все не так, як треба, тому що нас завжди прив'язуються до якихось не тих показників. Тому що для визначення статусу міста не важливо кількість населення. За його словами, в міжнародній практиці статус міста визначається щільністю населення на квадратний кілометр та централізованим водопостачанням і водовідведенням. В Європі є міста там на 200 людей. 200 людей, але має статус міста. Тому що вони, по-перше, давно були створені як місто цехів. Люди ніколи не займалися там аграрним сектором, вони займалися там послугами, ковалі, там, я не знаю, ткачі. В них є вся інфраструктура міська, і тому це є місто. Щодо селищ міського типу, то вони тепер можуть залишатися селищами, змінити статус на село або на місто за ініціативи громади. Та, каже, вигідніше стати селом, бо це дає певні преференції. І наводить приклад невеличкого містечка на Черкащині, яке стало селом. І всі були щасливі від того, тому що статус міста їм не давав нічого, але додавав обмеження якраз по землі, по ставках земельного податку, по електриці, по субвенції на освіту. А так вони перейшли в село і отримали кращі можливості для функціонування. Антоніни з селища міського типу переходять в статус селища, каже голова Анатолій Оценюк. За його словами, ця реформа зараз не на часі. У нас селище, воно було спокон віків. І сьогодні, в такий час, зараз все це переробляти згідно тієї постанови, яка вона по кількістю населення, то я думаю, нам не на часі. Вони, люди, привикли, у нас 34 населених пункти. Центральна садиба – це Антоніни. І це колишній був взагалі район. За його словами, це лише додасть паперової роботи працівникам державних установ. Такий час є чим займатися, а це зараз переробляти, це оці документи, все це робити. Перше, і з кадрами в нас трошки голод, раз. Друге питання, що це буде така лишня заморока, біганина, і воно ще, я вважаю, що воно не на часі, і взагалі не знаю, чи воно взагалі потрібне на даний час. Та й каже, прорахувати в воєнний час, скільки точно людей мешкає в Антонінах, не так просто. Люди й до того мігрували на заробітки, а тепер тим більше. Ніхто не рахуватиме населення, каже Анатолій Ткачук. Він каже, реформу цю проведуть тихо і наразі вона ні на що не впливає. Ніякої реформи не відбулося взагалі. Це чисто технологічний закон, який визначає порядок вирішення питання адміністративно-територіального устрою. Відбудеться все як за умовчанням. Тобто всі міста залишаться містами, всі селища залишаться селищами, всі селища міського типу стануть селищами. Все. Із його слів, коли якась громада захоче змінити статус, то має почати відповідну до закону процедуру. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.